кажуть, хтось свідомо зриває робочий процес. Мають підозри, що ситуація пов'язана саме з судовими процесами, які тривають вже роками навколо будівлі на площі Народній. Ми вважаємо, що це йде повний саботаж, тому що ми сьогодні не зможемо повноцінно оздоровлювати дітей, провести оздоровчу літню кампанію. Сьогодні встало питання, ми не зможемо пенсійний фонд забезпечити перерахунками такими, які йдуть від нас. І отут стає одне питання, кому це вигідно. А вигідно тільки одному, я хочу назвати конкретно, Закарпатському адміністративному суду. Наскільки я маю інформацію, суди подали офіційні листи до Обленерго, до водоканалу і до цілої низки організацій для того, щоб було відключено. Працівники організації стурбовані, адже такі дії заважають роботі, якої в літній період мають чимало, адже наразі працюють над санаторним оздоровленням жителів та відпочинком дітей. У нас от лагеря сьогодні повинні отримати спортінвентарь. Ми їм всім відказали, що не приїжджайте, пожалуйста, тому що склади знаходяться внизу в підвалі, там ні окон, нічого нету, там взагалі нічого не видно. Туди пройти нельзя, ні виписати, ні накладні дати дітям, нічого. Ми просто не можемо без світу. Ведь ну, зараз же комп'ютери, все буквально на цьому держаться. Ну як? Ну, ми що, в кам'яний вік перевращаємося. Вже днями планують збиратися в Києві на засідання. Якщо ж електропостачання відновлено не буде, діяти планують радикально. Скликається президія Федерації профспілок України, де, скоріше все, я буду пропонувати провести всеукраїнську хвилю протесту по судовій системі, про тих корумпованих суддях, які приймали рішення один раз в підтримку профспілок і залишали будинок, слідуючий раз про те, щоб забрати. Як можна по одному питанню приймати два різних рішення?